Цифровий поліс страхування на авто, студентський квиток та паспорт вже незабаром мають з'явитися у додатку державних онлайн-послуг «Дія». Над цим працюють айтівці у Львові. Про те, як зараз працює додаток «Дія» і про безпеку особистих даних, розкаже нам Роман Сахаров, керівник департаменту бізнес-аналізу компанії «ЕПАМ» і один із керівників групи волонтерів, які розробляли додаток «Дія». Тож розкажіть, що зараз туди можна завантажити, якими електронними документами можна користуватися вже зараз? Доброго дня, колеги. Насправді можу одразу продемонструвати частину, як це працює. Сфокусувалися ми саме в першому релізі, в тому, який зараз є, на електронних правах водія і на посвідченні, скажімо так, транспортного засобу, ну так називається, якщо говорити правильно. Ось, і, звичайно, сама дія на даний момент, вона відображає, якби, можливість входу через доволі, ну, скажімо так, безпечні і перевірені способи. Це саме, ну, найбільш такий популярний банк, можна сказати, України, це Приватбанк. Ось, також ми використовуємо сервіс від Нацбанку BankID, який теж, скажімо так, затверджений, це доволі захищена система там ідентифікації. І також ми додали Монобанк як один із таких найбільш цифрових банків, які теж дозволяють робити відносно просту ідентифікацію за допомогою, якби, своїх сервісів. Дуже важлива річ, яка, наприклад, додана, ну, особисто, як на мене, це QR-код, так, який підтримується як нашою поліцією, яка може звідсканувати цей QR-код і одразу отримати доступ до того, скажімо так, йому покажеться з бази, чи реальний, справжній цей документ, чи він дійсний на даний момент. Ну і ще, що насправді важливо, що на даний момент в прийняті відповідні там постанови тимчасові в Кабміні, так, які дозволяють там відповідним органам приймати це як справжні документи. Ну і на що це насправді націлено, щоб вам, як там громадянину, як особистості, не треба було носити з собою, скажімо так, якусь пачку документів, так, боятися її втратити потенційно. Так, ви можете мати тільки з собою смартфон. Вже до кінця березня ці документи мали би бути в додатку. Ви вкладаєтеся в ці терміни, чи все-таки якось затягується процес? Ми на даний момент плануємо вкладатися в ці терміни. Наш план проекту передбачає те, що ми встигнемо. Компанія ПАМ розробляла додаток безкоштовно. Також є частина львівської команди. Що саме роблять у Львові, яку частину роботи? Так, ну, от, власне, підтверджуючи ваш коментар, дійсно, це все було на волонтерських засадах. Львівська саме команда на даний момент от займається цими документами, які в нас зараз ведуться в розробці. Тобто це, власне, студентські, це є страхівка і це є ID-картка, ну і там паспорт. Ну і, власне, це там основна функціональність розробляється теж з ними. У нас ще підключені теж колеги, які були працювали там з Вінниці, з Харкова, ну, частково з Києва. Ну, тобто в нас така дуже розподілена команда, але там ми стараємося бути максимально швидкими. Ми повинні впевнитися в тому, що коли в нас буде саме такий пік навантаження, що система витримає і буде віддавати, скажімо так, всі документи в там звичному режимі. Чи вже вдавалося комусь зламати додаток? Нам невідомі такі випадки, скажімо так. Ну і треба розуміти, що додаток побудований все-таки на основі цього, що у нас ідентифікація повністю йде на основі там банківських сервісів. Так, і фактично, навіть для того, щоб спробувати зламати додаток, ви повинні спочатку ідентифікуватися банківським сервісом і по факту відкрити системі свою особистість. Ми зі свого боку проводили окремі так звані тести на проникнення безпекові зі сторони компанії PAM Systems, ну, на контрольованих середовищах, якби. І ми задіювали наш центр компетенцій по безпеці, який насправді робить, надає цей сервіс для наших клієнтів закордонних. Тобто там рівень якості доволі великий. І, ну, відповідно, якби, ми старалися самостійно це зробити і впевнювалися, що там ключові елементи в нас добре закриті. Стосовно безпеки, от мені, наприклад, як людині, яка не до кінця розуміє всі ці технічні моменти, та, можливо, там людям, які нас дивляться, потрібно простою мовою зрозуміти, що забезпечує безпеку в додатку особистих даних. Хороше питання, дякую. Ну, передусім, це спосіб авторизації. Так, для того, щоб зайти в додаток, ви насправді використовуєте вже існуючі сервіси банків, які природньо, так, які, скажімо так, за законодавством, ну і за світовими, скажімо так, найкращими практиками, вони повинні мати високі рівні безпеки. Так? Тому що якщо банки десь мають погану безпеку, ви втрачаєте свої гроші. Це нікому не подобається. А відповідно, в додатку ми використали цей підхід, тому що будувати свою систему безпеки і зробити до неї рівень довіри такий, який зараз
зараз є фактично до банків, ну дуже складно, так, і фактично це зробити з нуля. Немає змісту, так, всі дані вже і так в держави є, так, в більшості. Ті дані, які передає нам банк, це ваш там фактично там ідентифікаційний код, там прізвище, ім'я по батькові, дані МВС теж знаходяться в базах даних держави. Так, відповідно, якби, ну, нічого нового, а ви в будь-якому випадку державі не доносите, і ніякого відслідковування сам додаток теж не проводить. Ну, я би сказав, 90% ймовірність, ну, може навіть більше того, що ваш документ є в хорошому стані зі всіма даними, які можна довіряти там після 13-14 років, 2013-2014, так? І, в принципі, скоріше за все, ваш, там, наприклад, основна проблема в людей виникає з правами, так, з посвідченням водія, то у вас буде цей документ. До цих часів в нас насправді є багато ситуацій, коли в людей теж цей документ підтягується. Бувають навіть взагалі якісь там ситуації 2000-х років, там третіх, четвертих, коли в людей теж підтягуються, оскільки вони десь підтверджували в сервісних центрах МВС, представництвах МВС, і саме в базі в них відображається, що цей документ верифікований, і там, скажімо так, ну держава чи ми йому довіряємо. Так, але звичайно, для багатьох, ну, для частини людей це не так. І в таких випадках потрібно звертатися додатково в сервісний центр, так, для того, щоб вони просто перевірили дані і проставили саме вашому документу вже в своїй базі МВС статус того, що цей документ верифікований, він насправді справжній, відповідає дійсності. Скільки за цей час, поки він працює, людей завантажило додаток? В нас вже близько мільйона 800 тисяч завантажень. Також на підтримку додатку передбачили 24 мільйони. Чи ви будете займатися цією підтримкою? Але про ці 20 мільйонів, про які ви говорите, це насправді те, що закладено в бюджет на цей рік. Наскільки, знову ж таки, я там розумію, я не є представником Міністерства цифрової трансформації. З того, що ми спілкувалися, це той бюджет, який буде витрачатися, власне, на продовження розробки додатку, тому що там є доволі багато планів, що буде далі в ньому розроблятися. І це фактично та оплата, яка буде вже от власна команда міністерства, там дії, ну це їх оплата фактично. Яке глобальне майбутнє в цього додатку? Чи він дійде до якогось певного, певної кількості там документів, та на цьому все зупиниться, він просто працюватиме? Чи будуть якісь подальший розвиток? Загалом план – це використовувати цей додаток для такого прямого зв'язку з громадянами, так, щоб можна було, наприклад, в якийсь момент навіть отримувати їхню думку по певному питанню. Тобто це не йде мова про якесь голосування ще, тобто, скоріше за все, на початкових етапах це буде просто, а що би ви думали про, так, і ви там маєте можливість там чисто в додатку відповісти. Хоча з тих планів, яких я глобальних чув, щоб, можливо, можна було реалізувати навіть якісь елементи прямої демократії або голосування через цей додаток.